Багато людей, що втратили нюх під час пандемії COVID-19 і не зуміли повернути його, тепер звертаються до терапії запахами. Аносмія або втрата нюху, що в квітні була визнана центрами з контролю профілактики захворювань офіційним симптомом COVID-19 поряд з втратою смаку. І якщо багато одужуючі пацієнти відновили свою здатність відчувати запах, то іншим пощастило менше. Тренування нюху є формою фізіотерапії для носа. Вона передбачає роботу з 4 ефірними маслами: троянди, лимона, гвоздики і евкаліпта, допомагаючи стимулювати нерви в носі, які відповідають за відчуття запаху. Пацієнтам рекомендується вдихати кожен аромат до 20 секунд 2 рази в день. Тривалість курсу як мінімум 4 місяці. Ефірні масла можна замінювати чим завгодно, наприклад, кавою або спеціями, а набори ароматів легко створити вдома. Ситуація з карантином позначилася не в малому ступені і на психічному стані багатьох людей. Швидке руйнування звичного світу, способу життя зробило негативний вплив. І навіть у випадку зовнішнього спокою, зміни на глибинному або, як прийнято вважати, підкорковому рівні, часто призводять до серйозних наслідків. Недарма кажуть, що всі хвороби від стресу, а сам стрес у чергу, не що інше, як на фізіологічному рівні спазм. Як розповідає доктор психології, член Європейської асоціації психологів і психотерапевтів, директор Центру сімейної психокорекції та психотерапії «Таламус» Світлана Григорєва, закриті, замкнуті люди не в змозі справлятися з ситуацією, що виникла, або навіть звичайними побутовими питаннями. Але вибір в допомоги є завжди. По-перше, необхідно звернутися до психотерапевта, а по-друге, зуміти побачити красу навколишнього світу, а головне – свого власного. Хто знає, якими внутрішніми талантами володіє та чи інша людина. Наситіть свій мозк. Мозк працює через вот эти вот сенсорные каналы, получая информацию через таламус, кору головного мозга. И еще, когда мы очень внимательно, очень тонко и чувствующе взаимодействуем с окружающим миром, мы и чувствуем свой собственный стиль мышления, мы больше акцентируемся на самом себе и помогаем найти самого себя. Вот самая основная проблема – это то, что, ну, возможно, в какие-то адаптационные периоды человеку удалось найти себя в какой-то области, которая, ну так, 50 на 50, подходит, не подходит, но период кризиса поднял противоречия, и очень важно услышать себя. Сама Світлана Григорєва, вже будучи успішним практиком, захистивши докторську в області взаємозв'язку поколінь, 5 років тому взялася за живопис, відчувши, наскільки крихкий і прекрасний світ природи. Квіти, сонячні відблиски, морські світанки і заходи, краплі роси і бризки бризу самі собою стали перетворюватися в майстерні акварелі, де навіть бутони іноді представляють портретну схожість з людьми. Совершенно від себе, без каких-то уроків живописі, це просто була необхідність. Почувствовать себя в связи с природой. Когда рисуешь, больше находишься вот в этом мгновении настоящего, потому что надо словить тень, свет, свет падающий, там тень падающую, свет отраженный. И ты просто проникаешь в этот миг секунды, в которой находишься. Вот все говорят, ощути себя в реальности, в настоящем, и тогда будет лучше. Вот именно рисование дает возможности проникнуть в настоящее и удержаться в этом мгновении этого настоящего, перенося его на лист бумаги. Саме арт-терапія, за словами Світлани Григорєвої, допомагає вирівняти свій психоемоційний стан, уникнути депресії, замкнутості, догляду в себе. Мистецтво і рух, скажімо, звичайна прогулянка – головні способи корекції психоемоційного стану. Отже, і поліпшення здоров'я – глобальне значущої складової нормального життя людини.